Майже 2000 нових хворих. COVID-19 не відпускає Україну. Найбільше інфікованих на Харківщині, Буковині, Львівщині і в столиці. Ще одна смерть в Білорусі. Помер поранений мітингувальник. А ОМОН знову почав розганяти людей. Попри залякування та тиск, робітники багатьох підприємств протестують. Російські ФСБшні катери біля українського узбережжя. На Приазові окупанти підходять дуже близько до наших портів у Бердянську та Маріуполі. Серпня на календарі, 18:15 на годиннику. Про новини, що вже змінили світ і Україну. Черги в лабораторіях. 15 тисяч українців щодня здають ПЛР-тести на COVID-19. Білорусь звинувачує ЄС і Україну в розпалюванні конфлікту і погрожує відповіддю. Та футбол у рукопашну на Харківщині. Матч закінчився бійкою. Вітаю вас, це Спецкор. Ми розпочинаємо. Черговий антирекорд. За вівторок в Україні зареєстрували 1967 нових випадків захворювання на коронавірус. Найбільше на Харківщині, в Києві, Львівській та Івано-Франківській областях. У 6 регіонах збираються розгорнути додаткові лікарні для пацієнтів із коронавірусом. Загальна кількість хворих від початку пандемії переступила за 96 тисяч, більше ніж половина з яких вже одужала. Померла від ускладнень, спричинених COVID-19, 2144 українці. Трагедія. На дорозі дитину разом із мамою та бабусею зніс на зебрі легковик у Кам'янському на Дніпропетровщині. 4-річна дівчинка загинула. За життя дорослої жінки борються лікарі. Водночас сам водій переймався ушкодженнями авто. Кажуть свідки, його вже затримала поліція. Центральний проспект міста, 8:30 вечора. Легковик летить просто на групу пішоходів, що йдуть зеброю. Це родина, дівчинка, мати та бабуся. Дитина та бабуся після удару авто лежать на асфальті непритомні. 4-річну Мирославу врятувати так і не змогли. Дитина від отриманих тілесних ушкоджень померла в лікарні. Водія затримано, попередньо був тверезий. Санкція цієї статті передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 8 років. 26-річний водій на місці аварії поводився дивно, кажуть свідки. Про стан збитих людей навіть не питав. А водитель хоч би що, він і приторможений був, ну, алкоголем від нього не пахло. По мобілці розмовляли, страхова, і у мене машина пом'ята. Взагалі ходив, як будто цього не касалося. Свідки твердять, у сутінках легковик мчав проспектом. Тут рівне асфальтне покриття та ще й під ухилом. По великій скорості, говорять, більше 100 кілометрів. Зайшов в магазин, вийшов уже лежати. Причому нарисовані переходи, все, ну що там, ще дядю треба поставити. Швидкість легковика, вочевидь, була набагато вищою за дозволену в місті. Гальмівний шлях починається ще до перехрестя, а завершується ось тут, куди після страшного удару відкинуло пішоходів. Дівчинка з мамою якраз проводжали бабусю додому, кажуть знайомі родини. Основний удар авто прийшовся на дитину. 31-річна мати відбулася легкими ушкодженнями. Стан 50-річної бабусі досі тяжкий. Її з Кам'янського терміново доправили до обласної лікарні Дніпра. Жінка з численними переломами та забоями головного мозку у реанімації. Оперувати її поки що не можна, кажуть медики. Дишить з кислородною підтримкою, але самостійно. Це дає надію на успіх лікування. Вона не пам'ятає повністю всі події, однак пам'ятає удар, пам'ятає біль. Більше нічого. Найближчим часом водію обиратимуть запобіжний захід. Його пояснення у поліції не розголошують. Водночас на місці аварії про дотримання правил дорожнього руху навіть після трагедії не йдеться. Деякі пішоходи перебігають проспект поза зеброю, а інші навпаки – змушені довго стояти на переході, бо машини не зупиняються. Я дуже акуратно завжди перехожу, щоб тим же водителям не створити таких ситуацій. Слідіть за порядком, на дорогах твориться, летять з бешеною скоростю. Ви розумієте, коли це вже прекратиться? Це крик душі. Нині містяни вимагають посилити перевірки на дорогах, а небайдужі збирають кошти на похорон маленької дівчинки та тривале лікування її бабусі. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровщина, Спецкор 2+2. Військові навчання сусідки-агресорки впритул до українського кордону. На закритому польовому аеродромі російські льотчики вчилися садити літаки просто на ґрунт.
Навчання авіації відбулося за 30 кілометрів від кордону з Україною в Ростовській області. Міноборони РФ задіяло штурмовики та військово-транспортні літаки Іл-76. У небі прикривали гелікоптери Мі-24, які мають зенітно-ракетні комплекси. Окрім тренувань посадки літаків на ґрунті, військові завезли на аеродром озброєння і боєприпаси, а також облаштували пункти ремонту військової техніки. Тож вони там, вочевидь, надовго. Якщо раніше Росія вже садила винищувачі на цьому литовищі, то військово-транспортні літаки цього разу помічені вперше. Це свідчить про можливу передислокацію військ бойовиків на Донбасі, зауважують експерти. Отакий захід, як зліт і посадка на необладнані аеродроми, це серйозна розвідувальна ознака саме наступальних дій і повернення авіації після нанесення ударів. То має бути серйозно посилена і артилерія, і, безумовно, наші танкові засідки. У Білорусі вже третій загиблий від початку протестів. У лікарні помер чоловік, який дістав вогнестрільного поранення під час розгону мітингу в Бресті минулого тижня. Майже 100 учасників протестів у лікарнях, а білоруські правозахисники намагаються розшукати півсотні людей, які зникли безвісти після масових акцій надвечір у Мінську. Запланований мітинг під Міністерством внутрішніх справ. Протестами і страйками охоплена вся Білорусь. Катерина Трифоненко продовжить. 43-річний Геннадій Шутов помер у госпіталі МВС. Чоловік отримав кульове поранення в голову під час протесту 11 серпня у Бресті. Тоді силовики відкрили вогонь бойовими кулями по групі протестувальників, які начебто намагалися атакувати їх з арматурою. Та рідні загиблого стверджують, чоловік ні на кого не нападав, після мітингу пропав, а про його поранення родина дізналась лише через 2 дні. Геннадій Шутов – третій загиблий під час протестів. Минулого тижня загинули житель Мінська Олександр Тарайковський та житель Гомеля Олександр Вихор. Натомість білоруський ОМОН поновив розгони мітингувальників. Сьогодні вранці міліція не дала зібратись біля прохідної працівникам тракторного заводу, які страйкують від початку тижня. Кількох страйкарів затримали. Працівників білоруської телерадіокомпанії, які підтримали протести, сьогодні теж не пустили всередину будівлі. І за інформацією Радіо Свобода, на місці працівників, які звільнились на знак протесту, тепер працюють російські журналісти. Звернення до європейських очільників записала лідерка білоруської опозиції Світлана Тихановська. Просить ЄС не визнавати результати голосування 9 серпня. А до Польщі приїхала Вероніка Цепкало. Її чоловіка зняли з президентських перегонів і нині вони підтримують Світлану Тихановську. Ми з нею у постійному контакті. Вона з минулого тижня у Литві. І я сподіваюся, ближчим часом поїду у Литву на зустріч із нею. І там особисто будемо про все говорити. Олександр Лукашенко тим часом зібрав чергове засідання Радбезу. Заявив, західні країни мають займатися своїми справами і не чіпати Білорусь. Пройшовся по протестувальниках і пригрозив з усіма розібратись. Ті, хто сьогодні, особливо за рубежом, це вже явно видно, шашки точить, получить серйозний відпор. Якщо хтось думає, що тут власть наклонилась і зашаталась, ошибається. І хочу сказати, що у власті є на кого опереться. У Кремлі тим часом заявили, не збираються надавати Білорусі військову допомогу. Що стосується договору колективної безпеки, договору о союзному государстві, там дійсно ряд обов'язків сторон предусмотрен по взаємопомощі. Но ви знаєте, що зараз немає такої потребності. Ситуацію в Білорусі на позачерговій зустрічі майже 3 години обговорювали лідери ЄС. Вибори у Білорусі не були ані справедливими, ані вільними. І з цих причин ми не можемо визнати результати виборів. Ми категорично засуджуємо жорстоке насильство проти людей і закликаємо якомога швидше його припинити та звільнити політв'язнів. На підтримку білоруського громадянського суспільства ЄС збирається виділити 53 мільйони євро. І одностайно усі країни підтримали запровадження персональних санкцій проти білоруських посадовців. Остаточно їх планують затвердити до кінця серпня. Катерина Трифоненко, Спецкор 2+2. Представник України ще дуже переживає про добробут Суміжної Федерації. Ми попереджаємо, наступний матеріал справді уривок інтерв'ю, не варто дивитися людям зі слабкою психікою.
легко вразливим глядачам та тим, хто вважає Путіна злочинцем, а Росію країною-агресоркою. Хоча, можливо, останнім саме варто подивитися, аби ще краще усвідомити, що за люди і з якими життєвими поглядами відтепер представляє сучасну Україну в тристоронній контактній групі із врегулювання ситуації на Донбасі. Отже, пан Фокер, 88 років, багаторічний комуніст, радянський чиновник, відтепер заступник керівника української делегації у ТКГ. І шматок його інтерв'ю іншому фахівцю на прізвище Гордон. Говорили вони в березні на каналі 112 про Крим. Є ще одна версія, і я склонен думати, що вона серйозна. Ведь чому американські авіаносці вошли в Середземне море, пройшли Дарданелли, Босфор? Є версія, що якщо б Росія не захватила в то время Крым, то вполне возможно, она бы потеряла Крым навечно, потому что пришли бы сюда американцы. А России нужно понять, у нее там флот. Агресивні та знахабнілі російські ФСБівські катери біля українського узбережжя. На Приазові наші морські прикордонники вже неодноразово спостерігають човни країни-агресора в нашій акваторії. Причому вони стоять на рейді то біля Маріуполя, то біля Бердянська за якихось 2-3 кілометри. Наталя Нагорна розповість, чому ж їх не проганяють. Це патрулювання, на яке катери морської охорони виходять щодня. Відповідальність цих прикордонників – води Азовського моря поблизу Маріуполя. Ось такі катери, які морська охорона використовує для патрулювання, називають швидкими, маневреними малюками. Зовсім поруч тут – Росія. До 40 кілометрів до російського узбережжя. Кораблі недружнього сусіда значно ближче. Спочатку їх видно на радарах. Це корабель РФ. Потім і неозброєним оком. Це російські кораблі. Судна, яких не мало б тут бути, морська охорона спостерігає щодня. Станом на сьогодні на 8 годину ранку нашими тактичними групами спостерігалися 3 одиниці кораблів берегової охорони Російської Федерації. Зі спільного у Росії з Україною досі залишаються ось ці води Азовського моря. Користуватися ними можемо вільно як ми, так і вони. Договір про спільне користування цими водами підписали більше як 16 років тому, задовго до війни, посилаючись на, цитую, «дружбу, співробітництво та братерські зв'язки». Путін та Кучма домовилися Азовськими водами та Керченською затокою користуватися разом, бо все ж можна вирішити мирним шляхом. Від берегової охорони Росії зараз наче й вимагають небагато. Просто повідомити про те, що заходять в ці води, аби не було небезпеки для торгівельних та риболовецьких суден. Вони заходять в цю акваторію з певними порушеннями правил. Зокрема, вони не повідомляють про пост регулювання руху суден, про те, що вони мають намір зайти або рухатись в цій зоні, що знижує безпеку судноплавства. Берегова охорона Росії та морська охорона України от і зараз тримаються на відстані. Зазвичай ми не підходимо взагалі один до одного. Росіяни теж остерігаються. Загострення стосунків тут, у начебто спільному морі, призведе лише до того, що українські торгівельні судна не зможуть пройти через Керченську затоку, в той час як Україна у відповідь може заблокувати прохід до російських портів у Таганрогській затоці. З вод Азовського моря Наталя Нагорна, Ігор Сірий та Микола Головко. Спецкор 2+2. Масова бійка на полі. Тільки-но після карантинної перерви дозволили ігри з м'ячем, як у хід пішли прийоми з Mortal Kombat. Матч із футзалу серед любителів дістав неочікуваний поворот після того, як 28-річний захисник команди «Вияр» В'ячеслав Деменський у стрибку вдарив гравця команди «Статус» ногою. Той від удару не втримався на ногах. Після цього учасники обох команд постили кулаки в хід, забувши про м'яч. Аби вгамувати масштабну бійку на полі, арбітр достроково завершив поєдинок, хоча рахунок між командами був рівний 1-1. Каратиста Деменського організатори турніру покарали безстроковою дискваліфікацією.
щодоби 15 тисяч українців тестують на коронавірус. Позитивний чи негативний результат? Відповідь із приватних лабораторій можна отримати за добу. А от із державних результат ПЛР-тесту іноді доводиться чекати аж до 7 діб. Чому так довго? І як тестуватимуть людей у разі піку захворюваності? Дивіться у сюжеті Наталі Островської. Киянка Юлія очікувала результат ПЛР-тесту 6 діб. У дівчини підвищилась температура, тож вирішила перевірити, чи це часом не коронавірус. Сімейна лікарка направила пацієнтку на безкоштовний аналіз. Перевіряла пошту кожну годину, а то і частіше, тому що сподівалася, що тест врешті надійде. Результат врешті прийшов негативний. І це було, звісно, добре, але водночас шкода потраченого часу. У центрі первинної медико-санітарної допомоги на Печерську за добу проводять близько півсотні безкоштовних ПЛР-тестів. Забір матеріалу відбувається через віконечко, і сюди до медзакладу приходять лише контактні особи, які не мають симптомів. Здравствуйте, я на ПЦР. У приятеля Надії підтвердили недугу. Два тижні вона провела вдома на самоізоляції. Тепер сімейна лікарка призначила тест, результат якого обіцяє не раніше наступного тижня. На даний момент результат ПЛР-тесту можна отримати через приблизно 5 днів від забору. Придеться чекати отрицательного результату. У приватних лабораторіях аншлаг із 6 ранку. Майже всі охочі здати аналізи повернулися з-за кордону і хочуть припинити режим самоізоляції. Є й ті, хто мав контакт із хворим. Ціна тестування від 715 гривень до 1700 гривень. Результат готовий максимум через добу. У центрі громадського здоров'я в те, що на результат тесту в державній лабораторії можна чекати тиждень, не вірять. Від одного дня до максимум до трьох. Залежить від навантаженості на лабораторію, залежить від кількості лабораторій в області або в місті, які проводять такі види тестування. А от у Київському лабораторному центрі саме тут проводять тести державні медзаклади, проблему визнають. Кажуть, бракує і фахівців, і витратних матеріалів. Є ручне виділення і в нас є обладнання для автоматичного виділення. На жаль, держава нас постачає в основному це для ручного виділення. Це набагато довше робити, тому що це все робиться вручну. Це майже в 5 разів повільніше ми можемо робити. У Львівському обласному лабораторному центрі також були затримки, але тепер результати аналізів на COVID-19 видають на третій день. Професійні навички фахівців, безумовно, зросли з того часу, і ми почали робити значно більше. Кількість проб, якщо колись ми могли робити 350, до 400 проб, то зараз ми робимо поза 600. Восени в Україні очікують зростання захворюваності на ковід. Але чиновників, що відповідають за тестування, це не лякає. Якщо буде загострюватися ситуація, то є можливість підключити інші лабораторії, наприклад, там суміжні Держпродспоживслужби, щоб розширити кількість саме ПЛР-тестувань. Надія чекає на результат аналізу вдома. Чи дотримується вона самоізоляції, контролює лише сімейна лікарка телефоном. Додаток «Дій удома» наразі встановлюють лише тим українцям, що повертаються за кордону. Наталя Островська, Марічка Кужик, Владислав Журенко, Олексій Осавчук, Спецкор 2+2. Гуманітарна допомога від України. З аеропорту Київ вранці відлетів транспортний літак Нацгвардії із 5 тоннами вантажу для Лівану. Там досі розбирають завали після 2 потужних вибухів, що сталося в порту Бейрута 2 тижні тому. Тоді загинули понад 200 людей. Збитки, яких зазнала країна, влада оцінює щонайменше в 15 мільярдів доларів. Українські силовики та рятувальники цього тижня зібрали гуманітарну допомогу для ліванських колег. Левова частина вантажу – це ліки та медичне обладнання. Також доправляють близько тони борошна. Понад 6 тисяч постраждалих, дуже велика кількість руйнувань, тобто порушена інфраструктура, і тому Україна не може бути осторонь від цієї трагедії. Зомбі-апокаліпсис у часи пандемії коронавірусу. У Токіо вигадали безпечний атракціон для любителів полоскотати собі нерви. Це сцена з фільму «Жахи», куди відвідувачі заїжджають прямо на своїй машині. Актори-зомбі вищать, кидаються на вікна та обмальовують їх червоною фарбою. Підходять максимально близько так, що від глядача відділяє лише кілька міліметрів скла. Організатори кажуть, це цілком забезпечує соціальне дистанціювання та ще й додає емоцій. Адже сидіти доведеться до кінця, просто вийти і піти не вдасться. Вистава триває 13 хвилин. Після її закінчення актори-зомбі власноруч відмивають червону фарбу. Щодня тут обслуговують із десяток авто.
Бджоли, які згоріли живцем на Тернопільщині, шукають нелюда Палія, який уночі знищив майже 700 тисяч бджіл. Невідомо, підпалив 8 десятків вуликів і ще 8 потрощів. Найімовірніше, він по черзі заливав у кожен вулик займисту суміш і підпалював. Навіщо? Світлана Павук намагалася з'ясувати. Це згарище бджолиного житла. Навколо лише обвуглені цурки. Ці окришки позрівали, туди заливали солярку. І відразу підпалювали. Великі бджолині родини у вуликах спалахували у вісні. У невідомого злочинця сил вистачило на те, щоб підпалити 82 вулики. Ще 8 він просто потрощив. Робив усе вночі. По кругу нема ні городів ніяких, що вони комусь могли щось мішати. Пан Любомир якраз збирався качати мед. Та коли прийшов зранку, побачив лише обвуглені будиночки. Поратися біля бджіл почав ще з 14 років. Каже, ця пасіка – надбання усього його життя. За попередніми підрахунками, вона коштувала 300 тисяч гривень. Та шкода йому не пасіки, а бджіли. Хто підпалив їх, пасічнику не втямки. Версію про помсту конкурентів відкидає. Конкурентів такого нема. Там є пасіки всюди по кругу. Хто? Ну, нас вивезло, може, десь чоловік з 5. Вулики пана Івана вціліли, хоча стояли неподалік знищеної пасіки. Хто невідомий злочинець, він теж не знає. Вперше чує про навмисний підпал комах. То не люди, то або якісь точно варвари, або ну я такого ще не чув, щоб десь так хтось повівся з бджолами. Версія про те, що бджоли заважали комусь із сусіднього села, каже, сумнівна. Вулики подалі від людських хат, далеко в урвищі. Тут до хатів, от хати внизу, ну приблизно, якщо може напряму, до 1,5-2 кілометри. Угу. Тут так само, тут виїхали, бачили траса. Справа складна, кажуть місцеві правоохоронці, бо єдині свідки у ній – бджоли, а їх не опитаєш. Усі версії оприлюднювати в поліції поки не хочуть. Версій десь близько 5 є, зокрема те, що це неприязні стосунки. Одна із друга версія – це є, що це люди, які теж займаються пасіками, могли це теж займати. Ну, інші версії, поки що називати, я не буду, це тайне слідство. Пляшку із залишками займистої речовини, яку знайшли у соняшниках, віддали на експертизу. І відкрили провадження за статтею пошкодження майна шляхом підпалу. Тим часом власник згорілої пасіки теж розпочав пошуки злочинця. Просить небайдужих людей відгукнутися. Можливо, хтось щось бачив чи стикався з випадками підпалу бджіл. Світлана Павук, Віталій Павук, Тернопільщина, Спецкор, 2+2. Віртуальне сходження на Говерло – усе, як у справжньому житті, та штрафмайданчики, примари. Де шукати авто і скільки це вартує? Не перемикайтеся. Підірвався на фугасі. У Сирії загинув російський генерал-майор. В'ячеслав Гладких у РФ був заступником командуючого 36-ї загальновійськової армії. Ще троє їхтамнетів отримали поранення. Викупити у держави свій автомобіль. Або просто виписати штраф. Ну, викуривати машину в даній ситуації – це глупо. У столиці черги з водіїв, чиї авто відправили на штрафмайданчики. Швидко забрати авто навіть після сплати штрафу – майже нереально. І ще на одного іхтамнєту стало менше. У Сирії загинув російський генерал-майор. Вибух його авто зафіксували на відео. Вибуховий пристрій спрацював поблизу брони автомобіля під час руху колони турецько-російського патруля за 15 кілометрів від міста Дейр-ез-Зор. Від вибуху загинув старший російський військовий радник у звані генерал-майора В'ячеслав Гладких, і двоє іхтамнєтів дістали поранень. Вибух стався на саморобному фугасі на узбіччі. Під час того ж розриву загинув також командувач Нацоборони міста Дейр-ез-Зора і 4 вояки. Відомо, що загиблий російський генерал був заступником командувача 36-ї загальновійськової армії Росії. Це вже другий такий інцидент із росіянами в Сирії за останній час. 14 липня від вибуху фугасу біля БТР троє вояків Путіна зазнали важких поранень. Ваше авто зникло? Ні, воно не зникло, а його забрав евакуатор. Глибокий вдих. Квест для вас лише розпочинається. На сьогодні в столиці працює півсотні евакуаторів комунальних та приватних. І вони забирають по 300 машин порушників щодня. Усі перепони на шляху до повернення свого авто. Дивіться далі в сюжеті і не порушуйте, аби не опинитися на їхньому місці. Таке повідомлення від товариша отримав, зразу вибіг. Ну, не встиг. СМС-ка прилетіла о 5-й вечора. Олег одразу ж пішов до місця, де була припаркована його машина. Але не встиг. Машина стояла на цьому тротуарі. Проходу було достатньо, але раз, два,
52 метри. Ну, навряд чи вона не порушувала. Я набрав зразу 102, як це і рекомендують. Мені там сказали, що до 6-ї години я встигаю. Та приїхавши на штрафмайданчик, дізнався, що машину в п'ятницю він уже не забере. Скорочений день, 16:45, закривається. Тож додому до Вишгорода того вечора водій поїхав на маршрутці, а суботнього ранку мусив повернутися на штрафмайданчик знову, як і півсотні людей з тією ж проблемою. Тягнули час, мені відправили на трьох містах, а я катаюсь на таксі туди-сюди. Приїхав сюди, сказали, вже все, приїжджайте завтра. Десь, мабуть, без 25. Позвонили ми в міліцію, сказали, що до 6 йдіть, успієте. З Подола 2 кілометри пішком прийшли, а тут закрилися вони. Чому не можна виписати штраф, приложити к лобовому стеклу? Рівно о 10-й двері офіса відчиняються і всі заходять у невеличку кімнату. Про соціальну дистанцію годі й мріяти. Водіям необхідно сплатити штраф та заповнити документ звернення. Та найбільше часу забирає чекання в черзі до кабінету, в якому заяву завізують. Могли б просто виписати штраф. Ну, евакуювати машину в даній ситуації – це глупо і взагалі не цілесообразно. Просто заробляти гроші і все. І потім устраювати ось цей бардак. А тим часом до майданчика невпинним потоком приїжджають евакуатори з новими автомобілями порушників. Таких за день зі столичних доріг збирають близько 300. Та в інспекції з паркування переконують, питання з чергами невдовзі вирішить додаток у смартфоні. Якщо у вас є додаток, ви можете сплатити 3 квитанції, підтягнути фотографію своїх документів, технічного паспорта на транспортний засіб, і вам згенерується онлайн-звернення, яке вам перед тим, як прибути на штрафмайдан, потрібно роздрукувати. Тут уже безпосередньо считають QR-код на звернення, і ви отримаєте свій транспортний засіб, не стоячи в чергах. Моральні та фізичні страждання порушника, можливо, полегшать, але матеріальні витрати не зменшать. Неправильне паркування водіям обходиться дорожче, ніж будь-яке порушення. Приміром, штраф за перевищення швидкості – 255 гривень, проїзд на червоне світло – 400. За порушення правил паркування загалом доводиться викласти понад 2 тисячі гривень. Зроблено все проти людини. Ми тут все оплатили, тут отримали дозвіл на забір автотранспортного средства, і тепер обнаружуємо, що воно взагалі знаходиться на Туполєво. Тобто нам зараз реально треба потратити півдня для того, щоб забрати машину. Вікторія Ніконенко, Вадим Литвин, Роман Сищенко, Микола Рищенко, Спецкор, 2+2. Радість, яку важко втримати у Парижі. Кілька тисяч футбольних фанів влаштували справжню вечірку просто в центрі міста. Парі Сен-Жермен вийшов у фінал Ліги Чемпіонів. Французам у півфіналі вдалося розгромити з рахунком 3-0 німецьку команду Лейпциг. Перемогу фанати святкували гучно, хоча й дивитися матч доводилось з екранів телевізорів вдома та в барах. Адже матч тривав у португальському Лісабоні. На Єлисейських полях фанати запалювали фаєри, запускали фейерверки. І з такого приводу поліція їм навіть не заважала добряче пошаленіти. І затуляла очі на те, що майже всі вболівальники були без масок. Віртуальні Карпати. Незабаром Говерлу можна буде підкорити, не встаючи з дивана. Місцева влада Ворохти запросили фахівців відзняти та оцифрувати найпопулярніший маршрут у Карпатах. Олександр Загородний пройшовся разом із ними і сам побачив, як це штурмувати найвищу гору України сидячи. Збоку це виглядає дивно. Чоловік з кулею над головою швидко чимчикує карпатською стежкою. Він намагається ступати м'яко. А нічого ж вона так мотиляється сильно? Вона потім стабілізується? Ні, там внутрішня стабілізація є. Це вона програмна вже потім витягує. Євгена Вовка ноги годують. Його діло не хитре. Ходиш собі по горах і дивишся, щоб камера над головою не зачепилася за смереку чи не впала у кущі. Це на вигляд вона, як іграшка. Це камера така, да, 7 тисяч доларів. Камер насправді 6. І знімають вони все навкруги у надвисокій якості – 8К. За Євгеном ледь встигає Дмитро. Він керівник студії, яка займається оцифровуванням. Каже, вони вже відзняли сотні об'єктів в Україні, починаючи з Верховної Ради та Кабінету міністрів, і виконали сотні замовлень за кордоном. Коли хлопцям запропонували відзняти маршрут на Говерлу, погодилися одразу. Моєї команди, вона має місію показувати Україну всьому світу, бо ми подорожуємо, і в нас є контракти за кордоном, і ми там працюємо, і нам там платять за це кошти, але я не розумію, чому ми повинні популяризувати туризм і якісь цікавинки за кордоном, а не показувати Україну. Маршрут на Говерлу від бази Заросляк уже відзняли. Євген пробіг його менше, ніж за 2 години. Але знайти сходження на популярних маршрутах
мапах в інтернеті можна буде лише за кілька тижнів. Відео з 6 камер, що потрібно склеїти в єдину картинку. Це робота для потужних комп'ютерів. Замовник віртуального туру – Ворохтянська селищна рада. Тут хочуть популяризувати свої Карпати. Для початку ми хочемо подивитися на цей продукт, хочемо його популяризувати і в Гуглі, і в інших мережах. І, звичайно, ми будемо планувати створення інших віртуальних турів для того, щоб максимально показати привабливість нашого регіону. Віртуальний тур – це не лише для немічних та ледачих, тобто тих, хто не може чи не хоче йти своїми ногами у гори. Це хороший сервіс для того, щоб спланувати свій маршрут. Наприклад, підшукати місце для ночівлі, подивитися, де можна набрати воду. Місцева влада каже, оскільки ліс уже вирубали, треба перемикатися на туристів. За хорошою промокампанією вони не закінчаться. З Карпат, Олександр Загородний, Сергій Азаренко, Спецкор, 2+2.